Она, как обычно, бдительная, ждите. Меня зовут Ленчуковский Николай, я из города Николаева. Приехал сегодня в Киев поддержать акцию против тарифов, которые есть у нас на сегодняшний день в стране. Чего вы ожидаете от этой акции? Ну, на сегодняшний день ничего не ожидаем. Мы понимаем, что эта акция будет затяжная, что люди, которые находятся при власти и при деньгах, не захотят отдавать просто так свое, будем говорить, положение и свою возможность нас безнаказанно грабить. Вот. Я думаю, что это только начало большого жизненного пути нашего. Яков Александров, представитель Автомайдана, город Херсон. Поддерживаем то, что тарифы в нашей стране не обоснованы, и люди, в принципе, не могут платить по таким тарифам. Прошу ще раз вибачення, але ми зараз координуємо якомога швидше, щоб люди сюди приїхали. Ми тут будемо стояти два дні, щоб президент кінець кінцем взяв в свої руки, розібрався з тим, що відбувається сьогодні в країні з формуванням тарифів. Основна вимога, наскільки я знаю, основна вимога – відставка Арсенія Петровича. Це основна вимога, тому що надоїло вже це все слухати постійно, цю болтовню, що у нас все добре, у нас все хорошо, у нас армія забезпечена, у нас все в державі класно, ми добилися в Європу, але приїхали в європейці, сказали, що навіть ніяких реформ не провели. Як сказав мій знайомий, за ту ціну, яку ми платимо зараз за воду, то з крана має текти не вода, а Хенесі. Так що, розумієте, 7,5 разів підняти тарифи, при тому, що піднявся курс долара і впали зарплати, рівень життя людей взагалі знизився дуже сильно. Зараз ми просто загнали наступи. Люди би просто так не спадалися. Ми обзвонили всі общественні організації, які согласились, підтримали цю ініціативу, вони сюди приїжджають. Все. А чия це була ініціатива? А ви знаєте, це ініціатива родилась тут, тому що акції протесту відбувалися в різних регіонах. Ми бачили во Львові, в Івано-Франківську, в Дніпропетровську, в Запорожжі. И просто мы предложили, чтобы всем собраться вместе и как-то требования обобщить и просто уже выставить эти требования едиными. И сказали, что мы однозначно против того, чтобы был хоть один проплаченный чек. Все люди, которые пришли люди, которые увидели эти объявления в социальных сетях. Перед нами выступает один из руководителей прекрасной страны Украина, который скажет удивительно правдивую речь. Доброго дня вам, люди добрі, злі, не бачу, які тут зібралися. Ми повинні підняти все-таки тарифи на комунальні послуги. Отож, я зараз зачитаю вам вимоги Міжнародного валютного фонду. Так, почекайте, будь ласка. Так, необхідно тарифи підняти 7 разів на комунальні послуги. Інакшого способу в нас вийти з кризи... А доки ти будеш людям брехати? Га, ану в пекло, а ви що в пекло? Ану давай, ану в пекло. Так, жінко, де наш казан? Казан, де казан? Де казан? О, є казан. Ой, який ти смачненький, багато їв. А можна котлетчиші з тебе зробити, так? Так, розпалюй. Так, скажіть, будь ласка, ви комунальні послуги оплатили? Ні, ми чорти! О, так з того треба починати. Давай сюди газ свій, давай сюди газ. Так, за неоплату, так сказати. На вечір готові під'їжджати в залежності від проведення. Ми отримаємо подорожчання усіх товарів завтра, тому що